хочу повернутися до своїх хлопців в свій підрозділ. Я можу стріляти навіть одною рукою. Це все навчається, все набираються навики. А буде біорука, я зможу ж двома стріляти. На штурми, понятно, вже не піду, бо не пустять. А, наприклад, бути водієм якоїсь бойової машини, буде рука, зможу переключати передачі, зможу їздити. Возить хлопців. 44-річний колишній військовослужбовець 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Віталій Руденко збирає гроші на біонічний протез. Він майже повністю заміняє здорову руку. Коштує дорого. Я якби узнавав, десь в районі 5 мільйонів чимось. Віталій Руденко народився у Житомирі. До початку повномасштабного вторгнення жив і працював будівельником в Ірпені. 8 березня 2022 року чоловік добровольцем пішов до ТЦК. Після проходження базової військової підготовки за кордоном його направили служити 95-ту десантно-штурмову бригаду. У грудні 2023-го на Лиманському напрямку Віталій Руденко на позивний «Рудик» був поранений і втратив руку. Ми з побративом були в одному окопі, окопи не встигли викопати дуже глибоко, бо було дуже мало часу. І коли йшов обстріл, він лежав на спині, я лежав збоку біля нього. Якраз дивлюсь, у нього живот відкритий. Я якраз поклав руку йому на живот і прилетіло мені в руку. Втратив руку, спас життя побратима. Віталій каже, періодично втрачав свідомість. До тями прийшов у лікарні. Коли мені одрізали руку, я це чув. Я їм сказав, що ще в мене нога. А на нозі поранень не було. У мене від вибухової хвилі лопнула кістка. Розірвалась на часті. Ну і вони розпанахали ще всю ногу. Надали допомогу. Потім знову я втратив свідомість і прийшов до себе вже в Дніпрі. Віталій говорить, після 2,5 місяців лікування він повернувся в зону бойових дій. Я повернувся до себе в підрозділ. Мене хотіли відправити на дальше лікування, на списання. Ну, а людей мало. Люди ж то поранені, то гинуть, і людей не вистачає. Нові всі бояться мобілізації, ніхто не хоче йти. І я сказав, що я не хочу звільнятися, я не хочу виїжджати, я можу виконувати деякі обов'язки. Я не можу йти на штурм, але є багато обов'язків, які я можу виконувати. Я хлопців наставляв, розказував, як що правильно робити. Снаряджав хлопців на виходи. Видавав їм БК, привіанти, все, що от потрібно, скільки чого, як бути. Розказував, як там себе вести. Бо хлопці нові були без досвіду, я вже був з досвідом. 3 місяці Віталій був на передовій. Після проходження військово-лікарської комісії та медико-соціальної експертної комісії його демобілізували. Мене повністю зняли з учета як непридатного до Збройних сил. І все, цивільна людина, сказали, сиди вдома. Ну, якщо буде біопротез, то буде змога повернутися назад в підрозділ. Вони вас чекають? Так, чекають по-любому. Там завжди всі здружуються дуже сильно. Неодноразово друг другу життя рятують. 95-та бригада, 2-й батальйон, 8-ма рота. Був командиром відділення. Багато відповідальності. Ти повинен думати за всіх, за все. Як зробити, куди відправити, куди не відправити, що робити. Все залежить від командира. Зараз, говорить Віталій, у Збройних силах служить його старший син. Старший служить зараз в Нацгвардії, бригада «Рубіж», бригада швидкого реагування. Він оператор дронів, служить теж на Лиманському напрямку. Менший син, 19 років, дуже хоче служити, дуже рветься, але поки в нас не прийняли, що можна мобілізовувати таких молодих, мрію. Щоб все закінчилось скоріше, щоб всі повернулись додому, щоб це ніколи більш не починалось.
менше людей гинуло. Всі знають, що якщо не зупинити їх там, то вони ж прийдуть сюди. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир.